У Світлани двоє дітей – школяр і дошкільнятко. Дарувати подарунки педагогам до свята вона не проти. Утім, лише тим, хто цього дійсно заслуговує. І її позиція часто не збігається з думкою так званого батьківського комітету. Часто зустрічається ситуація, коли адміністратору дарують, директору, завідуючому. Причому дарують суми часто досить великі. Хіба не можна символічно щось подарувати тому ж директору або завідуючий, то більшість батьків відповідають, наприклад, а як? Вони ж це ж адміністратор, це ж людина, котра керує. Обов'язково потрібно щось монументальне, мінімум за 200 гривень. Рабська психологія, я вважаю. То дарувати педагогу подарунок за роботу, яку йому оплачує держава, чи ні? І скільки має коштувати така подяка в грошовому еквіваленті? Виявляється, що всі, кого нам вдалося опитати, одноголосно запевняють, такий подарунок має бути символічним. Вчителі тратять гроші, причому тратять для того, щоб потім там якісь там додаткові матеріали робити, друкувати. Ну, якби це був якийсь там папір, канцтовари, книжки, хай буде, таке треба. Їм така допомога треба, в них зарплата маленька. Ну, коли носять гроші в конверті, це тупо. Якщо дітям вчитель подобається, діти завжди захочуть подарувати щось. Від чистого серця це може бути квітка, там, без різниці, чи дорогий подарунок, чи ні. Найкращий подарунок вчителям – це гарне відношення учнів, гарне їхнє навчання, щоб вони навчалися. Мені здається, це справа кожного батька, як він вважає за потрібне. Віддячити. Ну, я думаю, квіти. Світлана вважає, який би подарунок не був дорогий чи мінімальний, але він обов'язково має даруватися від щирого серця, а не тому, що так комусь треба. Мені завжди хочеться подарувати подарунок тій людині, котра дбає про мою дитину, котра з нею проводить час, котра її чомусь може навчити. Я би надавала перевагу, якби такі подарунки дарував кожен. Наприклад, я можу подарувати щось за 20, за 30 гривень, хтось може подарувати за 100. Але це буде дійсно подарунок від чистого серця. Тому що я так хочу, але не тому, що мене змусив батьківський комітет.